Чинний прем'єр оприлюднив кандидатури нового складу Кабміну. Багатьох міністрів воліє зберегти, але є і зовсім нові обличчя. А віце-прем'єром з питань євроінтеграції Арсеній Яценюк хоче запросити когось із європейських лідерів. Під час мінометного обстрілу бойовиками Трьохізбинки загинула 5-річна дівчинка. Найбільшу активність російських найманців РНБО фіксує на Донецькому, Луганському і Дебальцевському напрямках. Збентежені регулярним порушенням військовою авіацією Росії повітряного простору, 8 північноєвропейських країн узгодили спільний план захисту від Москви. І ціна нафти на світових ринках продовжує своє падіння. У ефірі новини ЮБР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Коаліційна угода готова на 99%. Парафувати її можуть вже сьогодні, але дедлайн – перший день засідання Ради 8-го скликання. Кандидатуру спікера будуть обговорювати усі члени коаліції. А ось ймовірний склад уряду – чинний його очільник Арсеній Яценюк, що має неабиякий шанс зберегти своє прем'єрство, уже оприлюднив, хоча консультації ще тривають. Прем'єр каже, найголовніші виклики, які стоятимуть перед новим Кабміном – це нацбезпека, оборона і військово-промисловий комплекс. Ну і приголомшив. На посаду віце-прем'єра із питань євроінтеграції усупереч чинному законодавству хоче запросити одного із європейських лідерів. Олена Лоскун. Далі. Час – 11 ранку, місце зустрічі – Верховна Рада. У цих стінах уже більше 2 тижнів народжується коаліційна угода. Сьогодні процес вийшов на фінішну пряму. Учасники майбутньої парламентської більшості планують затвердити остаточний текст проекту документа, оприлюднити його і найближчим часом парафувати. Підписання коаліційної угоди буде відбуватися вже безумовно, коли новостворена Верховна Рада приступить до своїх обов'язків. Тому ми наголошуємо на тому, що треба терміново запускати діяльність новообраної Верховної Ради. Необхідно невідкладно вже на початку наступного тижня зібрати засідання підготовчої депутатської групи. Представники «Батьківщини» хочуть, аби звільнення Надії Савченко також стало одним із пунктів угоди. Бо ув'язнена льотчиця – це номер один у їх списку. І вона повинна також отримати мандат. Загалом каменів спотикання на шляху до підписання документа майже не залишилося. Щоправда, є питання до регламенту діяльності коаліції. Проєктів кілька. Подобаються білосердечним вони не усі, бо деякі можуть взагалі розвалити коаліцію. Нельзя, допустим, записывать в регламенте нормы, которые бы позволяли кому-то доминировать и диктовать всем остальным. Это очевидно, да? Вот если будет равноправие, значит, это будет эффективная работа. Дальше. Нельзя ограничивать законное право депутатов вносить законопроекты. Майбутні коаліціянти і досі не хочуть говорити, кого зі своїх планують всадити у міністерські крісла, хоча урядових амбіцій не приховують. Ми нашу команду бачимо там, де треба для того, щоб захищати країну. А які це будуть крісла, це другорядні питання. Ми готові пропонувати, в нас є кандидатури достойні, які можуть. Ми можемо, наша партія може повністю уряд сформувати, якщо треба. «Самопоміч» також воліє відмовчуватися. Прізвищ не називають, але натякають. У кабінети на Грушевського також не проти завести своїх, але не за квотами. Принцип об'єднання – керувати державою мають право лише професіонали. Ті люди, які зайшли в парламент від самопомочі, вони не підуть в уряд, так? Тому що нас обирали сюди, до цього органу, до законодавчого органу. Це не виключає можливість, що, можливо, ми зможемо запропонувати кандидатури на певні посади в уряді, але не з числа депутатів. Поки учасники коаліціади уперто приховують свої урядові козирі у довгих рукавах, Арсеній Яценюк збирає прес-конференцію. Він знову йде на випередження. Прем'єр докоряє партнерам, що ті затягують процес формування нового складу Кабміну. Мовляв, усі політсили зобов'язані делегувати своїх. Ніхто в парламенті не відсидиться, а потім не буде розказувати про новий злочинний уряд. Всі йшли для змін. Тому важливо, щоб такі зміни виконувались конкретними людьми. Роздавши на горіхи, прем'єр починає розкладати міністерський пасьянс і пропонує свій варіант персонального складу уряду. Дехто із нинішніх міністрів, на його думку, валізи пакувати не повинен. Утім, з'являться і нові обличчя.
За Володимиром Гройсманом Ясенюк хоче лишити посаду віце-прем'єра з питань регіонального розвитку. Гуманітарний блок пропонує доручити Ігорю Жданову. Він виходець із Батьківщини. Крісло віце-прем'єра із аграрних питань за представником Самопомічі Іваном Мірошниченком. До душі Яценюку Арсен Аваков. Відпускати із Міністерства внутрішніх справ його прем'єр не хоче. Степана Полторака також вважає достойним керманичем Збройних сил. Павла Петренка пропонує лишити міністром юстиції. Віталію Лісовенку глава Кабміна воліє віддати крісло міністра фінансів. Нині він перший заступник глави цього відомства. Дмитра Шимківа пропонує зробити відповідальним за економіку. Той зараз трудиться в адміністрації президента, а Павло Розенко може вдруге очолити Мінсоцполітики. Проявити себе, на думку Яценюка, можуть і геть нові для Кабміну люди. З Леонідом Козаченком – аграрне міністерство. Глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв має шанс спробувати себе в амплуа міністра енергетики та вуглепрому. Ганна Гопко – претендент на входини до кабінету головного еколога. Головним у МЗС, каже Яценюк, має лишитися Павло Клімкін. Так само стільця він не хоче вибивати з-під керівника освітнього відомства Сергія Квіта. Василь Лазоришинець, можливо, керуватиме Міністерством охорони здоров'я. На посаді міністра культури прем'єр пропонує залишити Євгена Нищука, а плавця чемпіона Дениса Силантьєва хотів би бачити головним спортсменом. Стосовно інших вакансій Арсеній Яценюк не уточнив. Мовляв, то має вирішувати коаліція. Зокрема, кого зробити четвертим віце-прем'єром. Як варіант запропонувати посаду іноземцю, точніше європейцю. Тому Міністерство інфраструктури. Треба провести дискусію, хто? Щодо посади віце-прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції. Маю думку запросити на цю посаду одного з європейських лідерів, але оголошуємо про остаточне рішення після завершення перемовин. Але учасники коаліційних переговорів до такого списку поставилися скептично. Майбутній нардеп від блоку Петра Порошенка Микола Томенка каже, це варіант Арсенія Яценюка. Із іншими його не погоджували, хоча називає такий проект цікавим. А кандидат у депутати від «Удару» Павло Розенко, претендент на крісло міністра соцполітики, взагалі сказав, йому такий пост іще не пропонували. І на сторінці у Фейсбуці пожартував, рівень тролінгу досягнув максимуму. Якщо прем'єр починає цим займатися, 101 левел. Мовляв, ділити урядові стільці нині не час. Не буде працювати в уряді і Ганна Гопко від «Самопомічі». Запевняє, ішла до парламенту, там і хоче лишитися. Президент ініціативи прем'єра не прокоментував, але своє бачення головних завдань уряду озвучив. Я сподіваюся, що новий склад Кабміну і парламенту будуть працювати на благо європейського майбутнього нашої держави. А ще зроблять усе, аби прискорити зняття візових обмежень. Адже українці заслужили подорожувати Європою без спеціальних перепусток. Олена Лускун, Макс Масленников, новини ЮБІАР. Київ воліє вирішити конфлікт на Сході дипломатичним шляхом, але до повномасштабного російського вторгнення, якщо воно буде, Україна встигла підготуватися, каже президент. Сьогодні Петро Порошенко збирав силовиків. Ми бачимо вирішення питання окремих районів Донецької та Луганської областей виключно політичним, мирним шляхом, але сили і засоби для того, щоб захистити державу, у нас на сьогоднішній день ми маємо в своєму розпорядженні. Порох треба тримати сухим. Унаслідок мінометного обстрілу села Трьохізбинка від осколкових поранень загинула 5-річна дівчинка. Її маму зараз намагаються врятувати у реанімації. В результаті мінометного обстрілу отримали осколкові поранення місцевий житель. Жінка 76-го року народження, її дочка, за попередньою інформацією, 5-6 років. Військовослужбовці Збройних сил України доставили поранених до лікарні Новоайдарського району. Дівчинка від осколкових поранень померла, її мати перебуває в реанімації. За її життя борються медики. Терористи вчергове намагаються взяти під контроль Донецький аеропорт, але наші вояки атаки відбивають. Протягом минулої доби у зоні АТО загинуло четверо військових. Найбільшу активність російських найманців РНБО фіксує на Донецькому, Луганському і Дебальцевському напрямках. Далі остання інформація з українського сходу.
Знищений дитсадок, зруйнована школа. Такі наслідки нічних обстрілів населених пунктів навколо станиці Луганської. У Раді нацбезпеки цей район зараз називають найгарячішою точкою в зоні АТО. Внаслідок обстрілів бойовики у станиці Луганській відсутнє газопостачання. Відновлювальні роботи наразі неможливі через постійні обстріли населеного пункту терористами. Станично-Луганський район зараз найгарячіша точка контрольованої Україною в Луганській області. Тому обласна адміністрація просить місцевих мешканців та приїжджих утриматися від поїздок сюди. Вогнем із градів бойовики намагаються відтіснити силовиків з блокпостів біля Кримського. Це той район траси Бахмутка, де розташовані стратегічно важливі позиції військових. У Алчевську і Стаханові через бойові дії зникла вода та світло, немає мобільного зв'язку. Регулярно обстрілюють по 6-10 разів на добу Чорнухине, околиці, станиця Луганська. От, да. От постійно ці села на лінії обстрілу. Бойовики невпинно ведуть обстріл у напрямку Донецька і Дебальцево. За добу один солдат загинув, 6 поранені. Силовиків, які захищають Донецьке литовище, бойовики намагаються відрізати від зв'язку з іншими підрозділами. Упродовж ночі вони неодноразово споливали вогнем аеропорт і намагалися його штурмувати. Ці спроби теж виявилися марними. Сьогодні сталося 2 штурми Донецького аеропорту. Бойовики, використовуючи стрілецьку зброю за підтримки мінометів, атакували наші позиції. Обидві атаки бойовики були відбиті, тож стратегічний об'єкт знаходиться під нашим контролем. В боях за Донецький аеропорт щонайменше 10 поплічників бойовиків були вбиті. У самому Донецьку через постійну стрілянину зайнялися кілька будинків. Постраждалих немає, повідомляють у міськраді. Один шахтар загинув, 2 отримали поранення. Це наслідки обстрілу шахти «Комсомолець» з Донбасу, що у Кіровському, неподалік від Донецька. Копальня не працює з липня та перебуває в епіцентрі обстрілів. Саме так, через влучення снаряда на насос станції, яка викачує метан, виникла пожежа. Гірники почали самостійно гасити вогонь та відкачувати воду, яка могла затопити шахту. Але після госпіталізації одного з них урятувати не вдалося. Тим часом у Донецьку та навколо нього бойовики продовжують накопичувати свою техніку. Зранку також атакували позиції українських військових поблизу Маріуполя. В районі 9 часов утра был обстрелян один из блокпостов, который находится недалеко от населенного пункта Павлополь. Велся огонь из миномета по позициям украинских военнослужащих. Никто из военнослужащих не пострадал, и техника осталась цела. Тим часом контррозвідка СБУ виявляє, диверсантів за добу заарештували 9 осіб, підозрюваних у тероризмі. Зокрема, затримали 3 бойовиків, які готувалися до організації терактів біля Маріуполя. У терористів вилучили протитанковий гранатомет, гранати, мапи місцевості та 15 кілограмів хімічної суміші для виготовлення вибухового пристрою. Місія ОБСЄ збільшує свою присутність в Україні майже удвічі. Її розширюють до 500 спостерігачів. І 350 з них будуть моніторити ситуацію у самопроголошених ДНР та ЛНР. 11 листопада, нагадаю, МЗС повідомляв, що на той час місія в Україні налічувала 268 спостерігачів. Місія ОБСЄ в місті Маріуполі буде увеличуватися. Так, на сьогодні в місті Маріуполі 32 чоловіка в цій місії. І постепенно, в зв'язку з тим, що увеличується кількість задач, об'єм цих задач, кількість членів цієї місії буде постепенно увеличуватися до 50, потім до 80 і в перспективі з виходом на 100 чоловік. Російський 7-й, так званий гумконвой, до України досі не доїхав. Напередодні заявляли, вантажівки на Донбас підуть уже сьогодні, а ось сьогодні МНС Росії дає задній хід. Мовляв, дату ще не визначили. Те, що Москва називає гуманітарним вантажем, стоїть на території Ростовської області Росії. Так звані гумконвої Росія почала засилати в Україну із кінця літа. Українські МЗС і світова спільнота неодноразово заявляли, такі дії не відповідають міжнародним нормам. Уже завтра у австралійському Брізбені починається саміт Великої Двадцятки. Однією із ключових тем обговорення світовими лідерами стане ситуація в Україні. Для російського президента Захід обіцяє бути малоприємним. Країни-учасниці давно обіцяють нові санкції. Власне, Німеччина традиційно оголосила, що насамперед хотіла б справжнього перемир'я на Донбасі. Про це Ангела Меркель обіцяє говорити і з Порошенком, і з Путіним. А ось Канада категорична. Вона вкотре заявила, анексію будь-якої частини України не визнає ніколи і нові санкції проти Москви введе. Неприйнятними дії Росії називає Велика Британія.
і погрожує погіршенням відносин, якщо Кремль не змінить тактику. А прем'єр Австралії обіцяє нагадати Путіну, хто винен у загибелі над Донбасом малайзійського Боїнга. Водночас сам російський керманич уже заявив, першим про санкції не згадає, вважає їх помилкою. Росія ставить себе у дуже незручну ситуацію у відносинах із зовнішнім світом. І ми маємо реагувати на події так, як ми їх бачимо. Якщо Росія візьме курс на визнання свободи та відповідальності України, то ми можемо зняти санкції. Якщо Росія погіршуватиме ситуацію і надалі, то санкції можуть розширитися. Некоторі страни двадцятки в отношенні Росії, страни двадцятки вводять санкції. Звісно, це протирічить самому принципу і діяльності двадцатки. Больше того, это даже противоречит принципам ВТО, Генеральное соглашение о тарифах торговли, ГАТ, значит, в русской транскрипции. И Соединенные Штаты когда-то создавали эту организацию, теперь сами грубо нарушают эти принципы. И это вредно. И, конечно, и нам наносит определенный ущерб, но и для них вредно. Потому что это, по сути, подрывает всю систему международных экономических отношений. Тим часом збентежені регулярним порушенням свого повітряного простору військовою авіацією Росії, 8 північноєвропейських країн узгодили спільний план захисту від Москви. І ціна нафти на світових ринках продовжує своє падіння. Про ці та інші події детальніше Ярослава Марущенко. 8 північноєвропейських країн узгодили план захисту від Росії. Європейці збентежені. Цьогоріч сили НАТО перехопили втричі більше російських літаків, котрі порушили авіапростір країн-членів Альянсу. Тож Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, Велика Британія та країни Балтії планують розширити транскордонні тренування військово-повітряних сил. Для цього НАТО взялися наступного року допомогти балтійським країнам військовим потенціалом. Адже вони почуваються особливо вразливими після анексії Криму. Російська агресія щодо України та безперервні дестабілізуючі операції на Сході, які ми бачимо, кардинально змінили засади безпеки в Європі. Російські дії неприпустимі і порушують фундаментальні принципи міжнародного права. Ми бачимо, що Росія посилює військову активність в Арктиці, збільшуючи кількість тренування також в Балтійському морі. Тож ми обговорюємо, як наші країни можуть співпрацювати, щоб досягти стабільності за таких умов. Російські літаки постійно порушують правила міжнародної авіації. Вони залякують країни, дуже далекі від її кордонів, такі як Ірландія та Португалія, і ставлять під загрозу нашу авіацію своїми маневрами. Ми не дозволимо Росії і надалі вторгатися у наш авіапростір, так як Росія вторглася в Крим та Україну. Ведмеді мають залишатися у лісі. Нафта в крутому піке. Вартість чорного золота марки Brent на лондонській біржі зранку коштувала менше 77 доларів. Потім трохи зросла. Майже так само подешевшила і сировина іншого сорту – західно-техаська світла. Від подешевшення нафти страждає, зокрема, російська економіка. Через побоювання нових санкцій проти Росії падає рубль. Російська валюта оновила історичний мінімум щодо долара – понад 47 рублів і щодо євро – вище 59. Непереливки і в «Газпромі». Там чистий прибуток за останні 9 місяців впав у 13 разів. Тим часом російський президент Володимир Путін заявляє, що економіка країни готова протистояти навіть катастрофічному зниженню ціни на нафту. Ми нефтегазодобуваюча країна, і у нас ми дуже бережно відносилися до нашим резервам. И к золотовалютным резервам, и к резервам правительства. Они у нас достаточно большие, и это позволяет нам быть уверенными в том, что мы точно совершенно исполним все взятые на себя социальные обязательства и удержим значит, все бюджетные процессы в рамках определенных и всю экономику. Генеральний секретар НАТО звинуватив Володимира Путіна у порушенні перемир'я на Донбасі. Про це Єнс Столтенберг сказав в інтерв'ю німецькому Білд. Мовляв, останніми днями Альянс спостерігав, як Росія перекидає через кордон зброю та техніку. А це вказує на явне порушення домовленостей. Тим часом представники ОБСЄ останніми днями зафіксували на території, яку контролюють бойовики так званого ДНР, три колони військової техніки. Кажуть, що вони були без розпізнавальних знаків, тож їх неможливо ідентифікувати. Бойовики вже заявили, що це їхні колони. Нагадаю, НАТО раніше повідомляло, що спостерігає рух колон саме з території Росії. По-перше, місія ОБСЄ бачила і спостерігала тричі за колонами, що складаються з військової техніки на території підконтрольній бойовика. Спеціальна місія ОБСЄ не може сказати точно, кому саме належать усі ці колони. Ярослава Марущенко, новини UBR.
На 59-му році у Лондоні пішов із життя колишній міністр економіки Грузії, радник президента Порошенка Каха Бендукідзе. Нещодавно він повернувся із Швейцарії, де проходив курс лікування у кардіологічній клініці. Смерть наступила від серцевого нападу. Бендукідзе відомий у світі як ефективний реформатор. У 2004-2007 Грузія за легкістю ведення бізнесу піднялася із 137-го місця на 11-те, обігнавши Францію і Німеччину. Після відсторонення від влади колишнього президента України Каха Бендукідзе радив українцям терміново міняти податкову систему, радикально скоротити державний апарат, боротися із корупцією і бюрократами. Попри різкість, його критика завжди була конструктивною. Бендукідзе ніколи не приховував своєї симпатії до України. Імплементація соглашення там більше ніж 1000 років назад в Києві було прийнято християнство, да, там от через 1000 з чимось років було рішено, що Україна повинна бути частиною Європи. Якщо в інших країнах робити, не робити реформи, це питання, там, ну, швидше будемо розвиватися чи медленніше. Украина сегодня одна, единственная во всем мире, поставлена перед следующей дилеммой, что либо меняйся, либо умри. Мінус 102 родини, роки судів, сотні заяв і кілометри втрачених нервів, щоб 102 ошуканих інвестора будівельної афери «Еліта-центр» нарешті готувалися святкувати входини. Де саме їхнє нове житло і які квартирні перспективи у ще більш як тисячі вкладників «Еліти»? Денис Квартальнов. Найгучніша афера на українському ринку нерухомості народжувалась тут, на вулиці Отто Шміта. За цим парканом сотні киян придбали такі омріяні квартири, але натомість отримали лише головний біль. Група інвестиційно-будівельних компаній «Еліта-центр» не закінчила жоден із своїх об'єктів. А люди, які заплатили за житло, лишилися і без грошей, і без квартир. Олексій Бражник – один із тих, хто ризикнув вкласти гроші в «Еліта-центр» та прогадав. Він продав свою двокімнатну квартиру, у якій мешкав усе життя. Але мрія переїхати в більш просторе та престижне помешкання досі так і лишається мрією. Вже майже 10 років він із дружиною та двома дітьми живе в комуналці. Строительство цього дому, який знаходився напроти, через дорогу моєго дому, в якому я жив, я довго наблюдав за його строительством. На перших стадіях я не покупав. Я вже дождався, коли вигнали третій чи четвертий етаж, і тільки після цього. Для того, щоб купити цю квартиру, я на пересчеті на долари заплатив 80 тисяч доларів за трьохкомнатну квартиру. Ошуканий вкладник «Еліта-центру» цього тижня святкує невеличку, але перемогу. Київрада ухвалила рішення про виділення жертвам найгучнішої будівельної афери 102 квартир. І хоча Олексія у списку цих щасливців немає, він розуміє, що рано чи пізно черга дійде і до нього. Адже обирають претендентів на входини з, так би мовити, гуманних мотивів. На эти 102 на квартиры были определены люди, в основном нуждающиеся в жилье. Плюс еще среди них есть инвалиды, там чернобыльцы, участники боевых действий и так далее. Квартири Київрада виділяє в новобудовах, що зведені на вулицях Драгоманова, Хорольській та на перетині Вірменської і Харківського шосе. Крім того, завершують спорудження ще трьох будинків, у яких передбачено житло для елітівців. Квартири обирають відповідно до того метражу, який купували в «Еліта-центрі». Якщо ж є перевищення, його треба компенсувати. Превышение, да, он их должен компенсировать по той рыночной цене, потому что КМДА возмещает потерпевшему ровно столько метров, сколько он деньгами купил и оплатил в «Еліта-центр». Юристи запевняють, для тих, хто потрапив до числа цієї сотні щасливців, жодних ризиків уже немає. Найближчим часом вони будуть святкувати входини. А ось що робити ще тисячі вкладників «Еліта-центру» – питання відкрите. Крім того, існують ще чимало інвесторів, які погоріли на схемах, схожих на «Еліта-центр». І розв'язанням їхніх проблем ніхто не займається. Огромное количество объектов по Киеву сейчас находится в той же, а то и в худшей ситуации, и проблемы которых не решаются даже таким способом. И решение проблемы «Еліта-центр» на самом деле создает достаточно опасный прецедент, потому что он показывает другим инвесторам, что вот посмотрите, вот так проблему это уже решили, есть прецедент, хватит ли на всех земли и квартир, это вопрос. Втім, Київрада запевняє, елітівцям можна не перейматися. Уже оголошено інвест-конкурси на будівництво 4 житлових комплексів для тих, хто постраждав від гучної афери. Денис Квартальнов, Володимир Головець, новини UBR.
Нацбанк України визнав кримчан-переселенців нерезидентами. Отже, вести підприємницьку діяльність на території України вони не можуть. Банки просто відмовляються відкривати рахунки на підприємницьку діяльність тим, хто має кримську прописку. Гельсінська спілка у правах людини вже подала позов до окружного адмінсуду столиці, каже Ксенія Тартинська. Наперекір головному закону України, врозріз із правами людини. У кримчан-переселенців конфлікт із Нацбанком. Вина у сьому – постанова 669. Ані валюту придбати, ані рахунок відкрити з кримською пропискою. Анастасія Мартиновська за фахом юрист. До Києва приїхала майже одразу після окупації півострова. Вона зареєструвалася як фізична особа-підприємець. У дівчини на це пішло 3 місяці. Я обратилась в один із банків України з просьбою відкрити мені счет для того, чтобы я могла вести свою предпринимательскую деятельность. К сожалению, через 3 дня после рассмотрения документов мне отказали. Несмотря на то, что в документах как предпринимателя у вас стоит киевский адрес, но в вашем паспорте стоит штамп с отметкой, что вы зарегистрированы в городе Севастополе. Ей відмовили 3 фінустанови, посилаючись на постанову НБУ. А вона прирівняла кримчан до нерезидентів. Такий термін, власне, означає, що людина не має статусу юридичної особи на території України. Таких прирівнюють до іноземців. До них застосовують спеціальний правовий режим, або вони мають вести підприємницьку діяльність за законами іншої держави. У випадку Анастасії це закони Росії, що окупувала Крим, пояснюють юристи. А правозахисники додають. Ця постанова дійсно є такою, що порушує права кримчан, є дискримінаційною за своєю суттю. Національний банк навіть не задумався над тим, що треба було б провести антидискримінаційну експертизу. Єдиний дієвий метод – змінити прописку, але для цього потрібне житло, бо усі довідки про тимчасову реєстрацію, кажуть правознавці, не мають юридичної ваги. Сама ж постанова поширюється виключно на кримчан. Досить серйозно обговорюється питання про те, що всі, хто прописаний в Криму, можуть бути звільнені, бо вони тепер визнаються іноземцями і на їх працевлаштування потрібен відповідний дозвіл. Тепер приблизно 20 тисяч кримчан-переселенців стали заручниками Нацбанку України. Правозахисники Гельсінської спілки справ людини вже подали позов до окружного адміністративного суду Києва. Збираються оскаржити документ. На додачу таких позовів буде шквал, кажуть вони. Ділення людей на групи по признаку місця проживання, це являється якраз таки одним із так називаємих захищених або поіменованих признаків дискримінації, де особливе відношення зі сторони в тому числі Європейського суду. Натомість Нацбанк на запит телеканалу UBR з проханням роз'яснити постанову 669 попросив зачекати. А пояснити особливості застосування цього документа кримчанами у взаємодії з банками пообіцяв трохи згодом. Ксенія Тартинська, Юрій Макарчук, новини UBR. Радикальні націоналістичні організації «Нарнія» муляв паркан перед президентською адміністрацією. І сьогодні вони спробували його спиляти газозваркою. Правоохоронці затримали 16 молодиків у медичних масках. Ті намагалися чинити опір, зав'язалася бійка. По собі агресивні активісти залишили банери «Нарнія» і «Геть паркан». Зараз до адміністрації президента виставили посилений кордон міліції. Правопорушників притягнуть до адміністративної відповідальності. Ну і це ще не все. Не примикайте. Від початку бойових дій в Україні різко зросла кількість викрадень автотранспорту. І Київ тримає у тому 3-е місце після Донеччини і Луганщини. Як убезпечити своє авто? Дивіться за кілька хвилин. Киян у екстрених ситуаціях захищатиме тінь. Нова штурмова спецрота у складі батальйону «Київ-1». Це найкраще із тих, хто воював у зоні АТО. Далі про будні у зоні АТО бійців батальйону МВС спецпризначення «Київщина». Усі вони виключно добровольці. Зимовий одяг отримали від Міноборони буквально щойно, а усе решта – це допомога волонтерів. Про життя на передовій. Анна Чередниченко. Вона вже звикла до гуркоту снарядів, а солдатів вважає своєю родиною. Форму волонтера на військову змінила кілька місяців тому. Вони всі різні. Тобто в будь-якому випадку все залежить, в тому числі і від оточуючої середи, і від погоди, і від природи, і всього іншого. Тобто однакових обстрілів не буває. Скажімо так, гупає завжди по-разному. Пішла добровольцем до батальйону «Київщина». Із нею тут усього 4 жінок.
Стали, пошли, надо сделать, стали, сделали. То есть, естественно, как бы и особо привилегий у нас нету. То есть полевой душ, значит полевой душ. То есть это абсолютно естественно, потому что там другая жизнь. Як і Олена, усі бійці Київщини пішли на фронт добровольцями. Передової не полишають уже близько півроку. Служать на Луганщині, неподалік Новоайдарівки. Ведутся обстріли наших блокпостів і з тяжелого вооруження, і из минометов, также работают диверсионные группы, которые тоже не дают нам расслабляться там. Атакуют Киевщину и на информационном фронте. Приходит человек, говорит, вы знаете, вот сегодня было совещание в администрации района, и поставлена задача разнести слух по Новоайдару о том, что зашел батальон «Київщина» и изнасиловали двух несовершеннолетних девочек. Попри все, стан добровольців психолог батальйону оцінює як задовільний. Набагато краще виконувати завдання, коли всі свідомо пішли і знали, на що йдуть. Тому зараз не існує питань у хлопців, що ми тут робимо. Вони знають кожен свою сферу задач. До останнього проблемою номер один для бійців залишалася нестача зимового одягу. Днями його таки отримали від міністерства. Щодо решти потреб покладаються переважно на волонтерів. І ще й досі не вистачає ліхтариків, тепловізорів, транспорту та оргтехніки. Для цього потрібні елементарні принтери, комп'ютери для личних діл, бумаги розпечатувати. Также для штабной работы. Все, оргтехника нам нужна, и нам ее просто тоже хронически не хватает. Непокоїть солдатів і їхнє післявоєнне майбутнє. Наша задача для того, чтобы когда они вернутся и социум подготовить, возвращаются герои. Поймите их, пожалуйста, послушайте или хотя бы отдайте должное, почему они шли. И каждого бойца интересует, я сюда шел не просто так. Я когда вернусь, я не хочу давать взятки в детском садике. Батальйон «Київщина» в АТО фактично з самого початку. У травні бійці перші добровільно вирушили на Луганщину. Анна Чередниченко, Алі Карімов, новини ЮБІАР. Від початку війни на Сході в Україні майже удвічі зросла кількість викрадень приватного транспорту. Причому полюють переважно на дорогі авто, і Київ тримає у тому третє місце після Донеччини і Луганщини. Чи можливо убезпечитись від злодіїв і як це зробити, дізнавався Денис Паладій. Киянин Олександр уже кілька днів вивчає маршрути столичного громадського транспорту. Лишився без машини. Каже, її викрали буквально з-під вікон його будинку на Теремках. Авто залишив усього на 40 хвилин, але й цього часу вистачило. Не вберегла навіть сигналізація. У міліції ж розводять руками. У мікрорайоні це вже п'ятий автомобіль за місяць. Друзі за нещастям радять Олександру на правоохоронців не сподіватися. Обращайся к криміналітетам, там за якусь вознаграждення знаходять завжди без проблем. Міліція не дзвонила до сих пор. Ні разу, то есть это мне, наверное, надо будет делать, вызванивать, выспрашивать, что, где и как. Від початку року кількість крадіжок машин зросла майже вдвічі порівняно з 2013-м, кажуть у ДАІ. Без авто лишилися близько 10 тисяч українців. Найбільше транспорту викрали в зоні проведення АТО, Луганській, Донецькій областях та в Києві. Причому, якщо раніше злочинців більш приваблювали вази, адже їх значно легше відімкнути, то зараз полюють за дорогими іномарками. У міліції ж у разі крадіжки радять якомога швидше повідомляти правоохоронців. Найбільше шансів знайти авто в перші 4 години. Вберегти ж свою машину щороку стає все складніше. Злочинці зараз використовують і високотехнічні прилади, і звичайну грубу силу. За номером телефону, який знаходиться на сайті там, продажу автомашин, вони визванюють власника, домовляються про зустріч. І вже при зустрічі там, або під угрозою якихось там зброї, чи просто нахабно викидають власника з машини. Відстежити викрадений автомобіль можна за допомогою встановленої GPS-системи. Проте, якщо зловмисник і не знайде маячок, то може використовувати прилад для блокування сигналу. Загалом, за словами фахівців, дорога електроніка вже не найкращий спосіб захистити машину. Водночас зупинити крадія можуть прості механічні засоби. Механічний розрив електроцепі, зроблений в нестандартному місці, нестандартним чоловіком. І приводиться в дійство може кнопкою на торпеді.
там, условно, магнитиком. Есть огромное количество вариантов, которые можно механически, не прибегая никаким электронным компьютерным системам, заставить ваш автомобиль стоять на месте, даже при условии того, что будет у человека ключ. Крім того, й обійдуться такі системи автовласникам значно дешевше. Складники для них досить прості, а придбати їх можна на тому ж столичному радіоринку – за кілька сотень гривень. Отже, платити доведеться здебільшого за роботу майстра. Денис Паладій, Олександр Мельников, Олександр Павленко. Новини UBR. Киян у екстрених ситуаціях захищатиме Тінь – елітна рота штурмовиків для спецоперації у складі батальйону «Київ-1». Це найкраще з тих, хто воював у зоні АТО. Перший етап вишколу вже почався. Новобранці кажуть, служити у спецпідрозділі їх спонукає ситуація в країні. Хтось має захистити нашу родину, тому, я думаю, кожен чоловік має внести якийсь свій, що це захистити нашу родину. Тобто я сюди приїхав, зараз отримав определену підготовку, думаю, щоб не втратитися вже, якщо що. І бути готовим до всього, навіть найкращого. Тренувальну базу бійці облаштували самі. Перший курс підготовки триває 10 днів. Наступний етап навчання розпочнуть через місяць-півтора. Наші хлопчики тут прийшли, в принципі, немало, прийшли вони всього-навсього 7 днів, прийшли навчання. Ну, я думаю, що якщо вони вже з таким завзяттям своїх інструкторів, витягують. Якщо їм в руки попадеться сепаратист, то йому буде дуже страшно. Частина батальйону поки що виконує патрульні функції на блокпостах навколо Києва. Ми перевіряємо, робимо осмотр автомобілів, які заїжджають в міст. Виявляємо, що багато оружия, дуже багато взрывоопасних речей, то есть, как бы, є робота. Зараз у штабі батальйону 407 бійців. Із них у новому тренувальному таборі перебувають 28. Шукають пожежники, шукає поліція. Французькі правоохоронці мобілізовані на пошуки молодого тигра, що втік із дому і вештається зараз департаментами Сена і Марна. Ось цю велетенську хижу кішку, чи то тигра, чи когось із цієї ж родини, зафіксувала камера спостереження супермаркету містечка Монтеврен. Це неподалік від Парижа. Місцева жителька вже біля заправки навіть світлини встигла зробити. Чотирилапу утікачку намагаються упіймати вже другий день. Поки що знайшли хіба що сліди лап. Понад 100 поліцейських та пожежників марно розшукують тікача. Навіть собаку підключили, яка вміє винюхувати ведмедів та інших великих тварин. Зверху територію оглядають з вертольота. Поліція, каже, підготувалась до усіх можливих сценаріїв. У нас є гвинтівка. Ми не будемо присипляти тварину. Для цього тут є спеціалісти. Якщо ж ми відчуємо, що хижак загрожує людям, то застрелимо його. Тож у нас два шляхи – чи приспати, чи застрелити. Жителів міста Монтеврен, де напередодні помітили хижака, закликали негайно телефонувати до поліцейських, якщо вони знову того побачать. Кішка рухається у бік Парижа, ще й поруч зі Снейленд. Та й скрізь дерева і кущі. Людей попросили не виходити просто так на вулиці, а дітей зі школи забирати автомобілями. Тут скрізь лісиста місцевість, гуляє багато дітей. Та й дорослі бояться, що ця тварина нападе, якщо їй загрожуватиме небезпека або зголодніє. Звідки втекла кішка, досі не з'ясували. Про зникнення не повідомляли ні зоопарки, ні цирки. Не виключено, що хижак був у приватної особи, але та мовчить, бо, ймовірно, злякалися наслідків. У місцевому звіринці вже заявили, що готові взяти до себе утікача. Щойно його упіймають. Ми хочемо забрати кішку до себе. Просимо, не вбивайте цю бідну тварину, яка найпевніше опинилася ззовні випадково. Спеціалісти ж радять, побачите звіра, втекти навіть не намагайтеся. Зберігайте спокій і відчайдушно горлопаньте, аби тварина злякалася і сама втекла. Ярослава Марущенко, новини UBR. Бачите, головне – зберігати спокій і бути в курсі того, що треба робити. Відтак, дивіться новини UBR. Вони у ефірі щогодини. Щасти!